Всім привітання. Онлайн, офлайн. Сьогодні, коли Сержук шуршать не буде, ми напевно зробимо який новий заняток ще один плюс. Вийди сюди разом пошуршим, ну. Смішний капець. Ось, сьогодні ми порозмовляємо трохи про дудки, про відкриту манеру. Тут как бы особливо розмовляти нема чого, просто покажу некие штуки, которыми я сам користаюся. Вот. І я ще думаю, що другою часткою занятка буде то, що ми поспробуємо попрацювати над координацією дихалки. Тому що шмат з вас, кого я бачив до гэтага часу, не зусім так, як, магчыма, мне б хацелася, вы працуеце з мехам. Гэта просто не дае вам магчымасць нармальна іграць, тому что калі вы на автомат уже зробіце синхрон с мешком и будете дыхать просто разом с инструментом, и не будете просто про это думать, то играть вы будете нашмат лепш, тому что у вас з'явится прям целое поле здоровой capacity для того, как можно было просто думать про музыку, играть. Потом, коли вы еще пройдете видосик с мелизматикой, который, до речі, сегодня з'явится уже на ютубчику нашем, то и еще это засвоите, то вы не будете думать просто про технику виконання, не будете думать про дыхалку, а будете думать просто максимально про творчесть. До гэтага мы как раз таки імкнемся. Вось, что, з чого можна почати? Спочатку. Ви всі ведаете, чим відрізняються там закрытая манера и открытая манера, разумело. Вот. И в открытой манере я учился играть там, от Сосновского, и на той момент эта манера была там, нібито основной манерой играния на дудах, має свою уже такую историю там в 30 там, году знешем, и ну, мне подобается в открытой играть. Вось, неких адметных таких штук от закрытой манеры. Можна одразу Да. питання? А відкрита манера, хто його придумав її? Як вона 30 років, так? Ну, може бути від флейт, може бути від неких заміжних дудок, але коли я не помиляюся, то Але на білоруських дудах. ті в 89-му, ті в 92-му був там Балський фест, на яким уже і знову ж розповідаю те, що веду, те, що чув від Сосновського, що там Пузыня вже прийшов з цією дудою своєю, там, не, Пузыня в 89-му году все робив. А Владимир Пузыня – это досить старый белорусский музыка, который летний перший, ці один з перших почав відновлення білоруської дуди. Бог, що байка там така була, він сам розповідав, я в його гостях був Сосновським, що його була ідея зробити дуду, і він мех пошив, у Теші отобрав тулуп, з тулупа пошив цей мех, отримав потім це дело Теші, але мех пошив, при тому, що з мехом внутрь. Ось, він не вистригав, не вибривав цей мех. Жалейки, всі дерев'яні частки він там витащив сам з дерева, наскільки я ведаю, піщик. Само тулово піщика, ось гэта вот, которое у нас зараз драўляное, у когось там гнитовое, текстолитовое, и он зробил з трубки от антенны радиоприемника. Вось. И язычок, вот язычок я не памятаю, то его был пластиковый, то он был металличный. Вось. И першая дудка выглядала таким чином менавіта. И ён нават паспробаваў настроить, он там играл на ее нешта, хотел нават паспробовать за этой дудой пойти в оркестр играть. Але там сказали, что и не можешь настроить, куда там играть. Вось. Ну и таким чином туда не трапила в оркестр. Наклон мешков унутрь з ворсом – это так само цікавая штука досить, тому що в певний момент майстри спробували такі речі робити і думали, що мех внутрі, і він більше абсорбує вільгать, і вільгать не трапляє на язичок. Тобто, що у вас вообще просто карбонові язички, і карбонові язички не мають проблеми з вільгаттю і там з дестрою за гэтага. Тому що драўляныя язычки, калі набираюць вільгаць, але набираюць вельмі хутка, то яны пачынаюць мяняць просто свае параметры фізічныя, вагу, памеры, эластычнасць, і пачынае просто расстройвацца дуда. Таму вот і сцібалі, што дудары разам не іграюць, тому што яны іх не могуць настроіць свае дуды разам. Вось. І атрымліваецца, што калі мех з ворсам унутр, то вільгаць нібыта больш там застаецца і менш трапляе на язычкі.
Тому що так в середньому дуда може гратися на дерев'яних їжачках там 20-40 хвилин, в залежності від навкольного надвор'я. Ось. З цим нібито більше. Але такий мішок просушити вельми складано на самой справі, тому от це одно. В тих всяких там шотландських лендах, всіх цих штуках, там є однослові зборники для дуд, для вільгаті внутрі. І просто що з уліком того, що їх мішки робляться з мембранной тканины, там есть такие зип-замочки, ты этот замочек расстегиваешь, мешок раскладывается, ты все это достаешь, чистишь, сушишь, промываешь, назад ты все застегиваешь, запихиваешь в этот прихожий кофр, как он называется, в эту шубу, и все, играешь далее. У нас такого нема. Сухий казав, що я на певний момент спробував робити таку штуку, що він просто ось сюди от на сапель опронал такую трубку внутрь пластиковую, и в этой трубке была там то вата, то шнур, просто какая-нибудь веревка такая досить мягкая, то это мог быть бинт. И отримується, що ти коли візьмеш, ти произвиваєш про этот бинт, про всю эту штуку, и вильгать застається вся тут, сапель просто достаешь, посушил, все классно. Ну, але мне что не пошло, скажем так, в массовую вытворчесть, не ведаю чому. Але про гэта таксама было варта подумать, тому что у карбоновых язычков таксама есть проблема. Яны хоть и не набраняюць вільгаццю, і не меняются их памераў і тэхнічных характарыстык, але мінус у тым, што вільгаць наш нікуды не дзяваецца все роўна. Вільгаць, калі трапляе на гэты язычок, она спачатку трапляе таким дробным напаром, потом капельки становятся все больше, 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 потом они об'ядноўваюцца в одну капельку. И вот момент, калі они об'ядноўваюцца в одну капельку, вот от самого початку, вы его, может, не заўважыце. Дуда просто может потрошку там менять свой губ, потрошку дестроить, ну как бы это не заўсёды заўважаецца. А потом эта капелька просто бере и вся стекает к гумке разом. И в один момент Дуда просто... Это такое просто бывает, что просто невядома. И есть, конечно, магчымасць это все выровнять, достаешь пішчык, просто прозмываешь, потом, когда вам цікаво, покажу, как это прозмывать, як я это роблю, и максимально эффективно, на мой погляд. Вставляешь назад, играешь, все добре, але вільгаць у мішку все равно застаецца, и вот эту вот штуку с прозмыванием треба робить уже летних, может быть, на 5 хвилин. Тому, коли мы придумаем некую систему, як збирать тут вільгаць, а система, як збирать вільгаць. Калі мы з Заринкой играли на улице, досить часто играли, мы там тягом, напевно, 2 года играли на вот холодном надворье. Я робил так, что я просто брал жіночі гігієнічні тампони самого маленького померу, как они могли потом пролазить про сапель. Их просто на ниточках робил такую гирляндочку с 2-3 штук, в залежности от величины мешка. Просто запихиваю по черзе туди. До опошника нитка застається, вставляється сапель, навколо сапеля трошки обкручується, сапель закривається. І по виніку є 3 абсорбера у самім мішку, і поки ти граєш, вони ще болтаються по цьому мішку туди. І воно трохи чистить мішок раз, і воно збирає вільгаць 2, тому що їх туди поспробувати, зараз секунду, я бачу тебе. Їх туди как бы впихнуть в мішок легко, тому що вони стиснуті, а коли їх достаєш назад, це прямо. Ну так. И это, трохи складно это все доставать на самой справе, или коли аккуратненько потиху тянуть. У меня пару разов нитки эти обрывались, там, доставать ну, чисто там. Але это просто вельми клево, тому что таким чином мы играли летние по 1,5 години. Коли звичайно, ты играешь там фильм 40 годин. Так, Зарина. Я хотела просто додать, этот способ треба, коли умовно мы гэтым жили, заробляли, платили за хату, тому это было так, 2 годины. До 2 годин грання макс, потім перепинна година і ще літо. Це 4 години в день. І ми грали, наприклад, 3-4 рази в тиждень. Я не думаю, що на практиці хтось грає так шмат годин в день. Це спосіб такий екстремальний для екстремально протяглої гри. Тому що, я просто хотіла додати, що це, можна сказати, 4 години в день, градуси плюс 6, плюс 10. Вельми шмат вільгаці. Не думаю, що в домашніх умовах це пригодиться. Ну, у меня были такие типа щипцинники медичные, которые на ножницы подобные, и там долгие. Просто мех надьмуваешь, болтаешь там туди-сюди по колу, сапель вниз тримаешь. Оно где-то тут з'являється, потім пінцетом чи чим-небудь просто потихоньку это все дело достаешь и все. И Заринка правду каже, таким чином можна вирятуватися від ніяких екстремальних таких штук.
То бок, что температуры, вільгаті, але з іншого боку, можна просто наставу туди запихувати і міняти його там раз там в некий час. Тому що, наприклад, як Сержук, коли учився на дуді грати, він там грав там кожен день по 40 хвилин, то дуда, хоч за всього, його просихати не поспівало. Відоси застануться, це мрак. Да. Вот. І атрымліваецца, што па-перше, дуда просыхаць не паспявала, па-другой, калі толькі пачынаюць людзі іграць, ну, залення вельмі вялікая ідзе, пакуль ж арганізм не прывыкне, што адбываецца з ім. І как бы, ну, все разумеем, што там нешта в наших мешках адбываецца. Мы, конечно, робім прапіткі, всякія штукі, але нейкі бібліятэк таксама варта было прабіць. Просто старыя мешкі рабілі з сырамятнай скуры, і ну, вылечыць і прымукі і басні про тое, што на дзе-нибудь па танцовках дудару неслі две шаркі, одну в голову, другую в дуду, типа как лепш игралася. По факту это, походу, была спроба дезинфиковать это все дело, потому что сыромятные скуры, они вельмі моцно цвели внутри. И как бы, может быть, і зноў же там, калі ж казали... Было неяк завёўся глыбок, я его якраз спиртом протраўліваў. Ну, і нідзе я чуў такую не то байку, не то гісторыю, што быў нават адзін дудар недзе ў Брытаніі, які памёр з-за того, што... Ну, цалкам можа быць, это ж грибок. А я, я перыядычна так спирт заливаю, протраўліваю. Ну, гэта... Спиртом трэба быць вельмі асцярожным, потому что каб ён доўга там не быў в мешку і просто кантраляваць гэты працэс. Чаму? Потому что калі ты заливаешь туды спирт, калі ты его потом выливаешь, и паветра, которое со спиртом выходит там праз все стоки, яно можа вельмі моцна высушыць сам сток. Сток — это тая частка туды, куды нешта вставляецца. Гэта там на бурдоне, гэта сток. І як мінімум дзве гісторыі ведаюць про тое, будь здароўкі. Про тое, што вот так спрабавалі таксама спиртом цю штуку рабіць, і яны стокі моцна высыхаюць, і потым, калі ты нешта вставляеш, трескаюцца. Ці нават калі самі па сабе могуць трескацца, таму што адна паверхня дрэва высыхае нашмат хутчэй, чым іншая, і яна пачынае шчупацца. Есть уже якія суды китайской инженерии? Суды китайской инженерии есть в Украине, там есть такие в Всеволод, я сейчас забываю, как его звать. Всеволод — это хлопец, который занимается реконструкцией закарпатских дуд. Вот, и... Ну да, я справді забываю, как назвать. Ну, блин, что зробить. И он пошел друковать дуды. И это вельми прикольные инструменты атрымаліся, яны прыгожыя, яны класна гучаць. Просто мы з ім пазнаёміліся ў Львове, калі мы там ездили мне за візай, играли на улице. И он тогда только что-то пачынаў. И идея зрабіць дударскую школу народилась менавіта в Львове. Мы хотели рабіць это для украинцев. Там был такі хор мушынскія вокальные дударыкі. Им было на той момент 50 годов, и они кажут, нам 50 годов мы не ведаем, что такое дуда, а вы нам показали. И у них было две мясцовых дуды, и они хотели зрабіць на наступные 55 год, как у Львове было 55 дударов с их мясцовыми дудами, и мы повинны были распрацаваць всю эту тему и научить людей. Наконт распрацаваць я уже коммуниковал с Чубриком и с Сухим, как они пошли рабіць прям поток этих дуд. И с Королевым, с Антоном. Вот. А мы повинны были быть наставниками. Но потом война, и все, тема накрылась. Але вельмі классно, что не забыўся на всю эту штуку и далей что-то протягивать. На 3D принтере, ну. Ну просто что, с чего я не ведаю, с чего, не ведаю який-то материал, потому что с кем-то с барышником, здаецца, я размаўляў, ці з Сухим про эту тему, что можно друковать дуды, але там вельмі складана, потому что не заўсёды есть докладность вот этого вот крока, ну там, як он друкуе пошагово. И остаются такие типа ребрышки, а это уплывае на губ. А калі ты пачынаеш апрацоўваць, не кожны пластик яшчэ апрацоўваць можна. То бок, што наши таксама спрабавалі, Юрка Шпанкевич спрабаваў друкаваць жалейкі.
І нібито отрималось, я не видел такого, не видел. Нібито отрималось, или что-то оно так само не пошло, тому що ну, було не на тим ішов уровень. Зараз, ну, прикол всего то показує, що друкувати можна, і це можна займатися. Там моцная просто крацовка, я глядела, это Что инкрустированные Закарпатські. Ну, бачу. Ні, я тебе покажу потім. пригожі. Там бачно, що Куди вписують, они да, так таке? опрацьованы, вельми, ну, хороші руки, просто крацовки. Ну, І да. воно навіть виглядає так здалек, як древляне. Ну так. Що на дерево такі пригожі. Мені здається, я пластик присилав. іменно. Все. Я хочу про Я, поки не ушли далеко, ось про цвіль у міху хотів спитати, яким чином той дудар помер, бо ти ж не видмуваєш у мех, не дихаєш меха, ну. Тут тебе клапан есть. Ну, там, по-перше, может быть, клапана не было, а по-другое, что ты в любом упадку все это отшиваешь. Ну и что такое цвиль? Цвиль – это гриб. А гриб размножается спорами. Споры могут выживать навіть в космосе. И ну, не уверен, что на сонику, но в космосе докладно могут выживать. И хопить пару-тройки спор, как тебе заразить. Вот. А тампоны на самой справе першие, которые запихиваем, и потом, когда доставаем, такие трохи черненькие были. Бог что не болтаются внутри дуды, ну что-то там обтирают. Не сказать, что все, не сказать, что там дуже страшно, конечно, было. Але, ну, треба ж докладно розуміти, що одна справа, що ти просто на дуді граєш, где-нибудь тут в школе, да, а інша справа, коли ти на фестивалі, там, наївся смачника, напився смачника, каких-нибудь там яблушек, грушек, хлебушка, все, что с этими дрожжами, а потом за дуду скопился, надо всех повеселить, на стол запрыгнул, поиграл, и все. І помер. Это так само, але позднее, готов приезжал. У мене є один знайомий, йому не треба туди нічого заливати, там, ну... Да, можно просто бухать. Да. Как бы, Все буде добре. как это, Петька, кто ж так платы протирает спиртом? Гляди, как надо. Ну, вот прикольно то самое. Вось. Да, що дотичить Мішко, що дотичить відкритої манери. І тут ще якісь питання є? Тому що я зараз розповів. Тому що одна з часток моєї сьогодні лекції, не лекції, було про те, що питання відказ. Можемо зараз питання відказ, поки така тема. Господарство, хто тут в інтернеті, то так само можете задавати. Так, для наших, которые починают играть, надо дезинфицировать эти мешки, чи ні? Тут не важно, кто починает и не починает играть, просто я так думаю, что когда у тебя в мешку нечто заведется, ты это отшуешь. Как бы прям дезинфицировать, треба подумать, может быть, с Денисом порадиться, что он эту тему розповідає. Ось, тому що, ну, я свої мішки не дезінфікую. Але у мене досить давно такого не було, як я довго не бухав. Тому що зараз мені кожен тиждень фестиваль, подбухнуть, на дуде поиграть. Все, как бы дезинфекция у меня была стабильная. Зараз уже 2 года нет. Тяжко Вот. розумієш, що з дудою після того, як її пропитываєш, тому що ось гэты клей, ну, який ми пропитываємо, моцно пахне ось гэтым. Так, на конт моцно Ну, пахнет. так эту вже, поки ми проходимо прописываем. Можно, ты уже просто редко играешь. Потому что чем частее ты играешь, чем больше ты это все продуваешь, тем меньше не пахнет. Потому что я по своей зауважал, по дудам хлопцев зауважал. Так, коли вона була ось на этой самой- Просто після трохи редко этого граєш. а, Яно умовно не проветривается. Але я з Денисом про це розмовляв, і він казав, що він неяк здолів знайти некий клей, який був без паха. Прям зовсім, ну там некий, він трохи дрожиш, і Ще вийшов. сенсу додаватися, так було приємно. А. Гвоздика там. Ти ще потім про полгода і гвоздику почав ненавидіти. Ну, треба поекспериментувати, наоборот, може сподобається. Ну, да. Вось. Що? Добре. Тоді тут можемо це підзакрити. Зараз давайте трошки порозмовляємо про відкриту манеру, тому що у нас у школі є як мінімум 4 чоловіки, які грають в відкритій манері. І що? Про відкриту манеру. Особливо розниці на самій справі немає. Открытая чи закрытая. Просто питання у тим, що в закритій то нікого тут, в відкритій то нікого ось так. Ну і відповідно, неякі штуки грати простей, як на мой погляд, які-нибудь там ближе до європейських мелодій чи що-нибудь такое, грати простей в відкритій манері. Тому що я зараз учусь грати в закритій, спробував так само на закритій грати. Може з того, що поки не вмію, може з того, що незвично, але не все отримується не там грати. І, що ще немаловажно, не все гучить так, як воно б хотілося. З того, що хотів би показати, наприклад, на минулому занятку Петро розповідав про мелізматику.
Вот, и он рассказал там про вибрато, про всякие такие штуки. Думаю, что почать можно с вибрато. Вибрато на открытой манере робиться крышку по-іншому. Коли в закрытой это прикладно вот таким чином робиться, то в открытой можно это робить прямо усіми пальцами, некто робить вот таким вот чином. Вось. Но просто коли робить вот так, то, на мой погляд, не веду, ці чутных это моцна, то обертонов становится трошки больше, то бок, что ты не одной нотой нечто это робишь, а прям такое, больше с разливчиком, скажем так, выглядает прикольно так. Сосновский час от часу робив вот так. Хотя на некоторых концертах или поглядеть Сосновский нават робить дивно прикладно вот так. Это все такие творческие штуки, которые можно выкористовывать вот, где тебе просто захочется. На конт фаршлагу, в принципе, розповідати тут нема чого, тому що досить подробязно Петро розповів на минулій этой. Що ще? Питання які-небудь є? Нема. Добре. На самой справі особливо тут нема чого розповідати про саму відкриту манеру. Коли є якісь питання, ви кажіть, тому що мне так будет простее. Зараз бы тады может Ты быть... говорил, что есть некие творы, які ліпі в откритій манері. Три хоча б узгадай, які, на твій погляд, ліпі прості граються в відкритій манері, чим закритій. Просто як розуміти. Ну, вот, наприклад, вот эта вот штука. Тут может быть из-за того, что мне прости, это скудринка была. Может быть еще из-за того, что у закрытой манере на один тон меньше. Там есть субкварта, и не у всех этой мелодии ты можешь выиграть. Можно целиком все это обыграть, можно просто там где-нибудь там сховаться в тонику, некие штуки еще зробить. Але так как играют, например, европейские эти темы, ну, ты так уже не сыграешь, потому что ты просто не вхопишь мензуру. Сержу? Я вообще аккурат про то, что не влезете. Да, и ну и просто не все влазить. У закрытой манеры мне вельми подобаются такие штуки, як коли ты можешь играть, коли тебе сверху не хапає, например, нот, ты раз и сховався в тонику. И оно такое вот, коли вы послухаете Тестаментум Терра Нора Рада, песенка там парарам, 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 а в другой части там не хапая одной ноты сверху. И в другой части панкеешь там, ну что там играя, а потом в полный момент он просто на эту ноту ховается в тонику, и она нібито так пропадає, а потом знов далі йде мелодія. И это вельми клево. Вот это мне подобается. А там так само закрита. Ну... Тут, хто ту скудринку зграв, це ж вона пішла з різних гуртов кшталту, там фаун, там екстреми. Ну. Тут же такая штука, что оригинальные мелодии, мы все можем брать оригинальные мелодии и там брать их, играть исторично и ну, коли ми займаємося реконструкцією, це так і є. Але треба докладно розуміти, що давай візьмемо Аньола, наприклад, чий це танець. От, а де його грають? У нас на Карчеві. Його повсюди грають, я тобі скажу, що этих там Аньолов, як мінімум, я веду перший час три варіації, і це там різні люди грають. Про те, що мелодії становляться народними, їх грають так, як зручно грають. Вот. Да. Петро? Мне было питання, ці можеш ти на відкритій манері, ці реально гэта, ну, нейкім чынам, ну, калі, якби, калі это беларуская дудаш, в принципе, так, то беларускія дударскія мелодыі таксама, по ідэі, можна граць, і трэба, напэўна. Ці можна імітаваць у адкрытай манеры гучанне вось традыцыйных дудаў беларускіх закрытых? Гучанне в якім сэнсе? Гучанне, ну, вось это стакатныя такія з закрыццём частка, там, пэк-пэк-пэк-пэк-пэк-пэк-пэк, з кароткімі ноткамі гэтымі, якія так скажуць. Таких хутчэй за ўсё нет, тому што гэта специфіка менавіта традыцыйных дуды, тому што в адкрытай манере як ты это зробиш? Ну, ты можешь как бы
все ноты открываются. Ну, потому вот что, ці можна гэта вось так от хутка закрываючы. можно все. Просто треба притренироваться гэта зрабіць і зразумець, навошта гэта Не рабіць. властиво. Потому что, ну да, просто это, ну, як айфоном тик забивать. Как бы тут не важно зараз, что айфон, что тик, это, ну, просто категория. Але то в тих самых вот этих вот медиевальных мелодиях, во всех этих штуках, там вот этого всего нема. И там просто манеры игры іншыя. І, магчыма, адкрытая манера гэта для мяне як варыяцыя беларускай дуды, которая дае табе просто крышку іншыя магчымасці. Яна іграе не толькі в традыцыі, а гэта ўжо дзве манеры, яны ідуць паралельна. Как бы третья, которая там не традыцыйная, закрытая, она уже, ну, асабліва мало хто не играе. Там той самый Панкевич только может быть, и вот у Инессы была старая дуда, которая в этой манере играла. А так, по факту, зараз мы маем только вот эту вот открытую манеру, в которой еще играют люди. И как бы я хочу играть, потому что мне подобается. Але я зараз пробую учиться играть в закрытой манере для того, как еще и это тянуть. Но в этом сенсе для меня вообще вот прикладом стал вельми классно. Я недавно написал поэтому на эту конт-пост, что он так само додав неких нот в свою дуду, и там полузакрытая манера, полуоткрытая, там, и он модернізував трохи манеру, і йому тут пишуть, типу, ну, що ти робиш, робіть в традиції. Каже, ні, ця дуда може грати цілком все в традиції, але плюс є ще нечто. Я не можу сказати, що відкрита манера не може грати в традиції, плюс є ще нечто, це просто інше. Але коли розглядати її як інший керунок, трошки інший, який буде йти там паралельно, де-то традиція, де-то там не традиція, типа ноу-хау, то це кльово. І коли він пост написав, всі ми там скажуть, блін, кльово, а? А хто його? Всеволод Садовый, по-моему, подписаны в Фейсбуку, и он украинский музыка. Вот. Он окончил консерваторію Да. по ударних інструментах. І зараз у нього здається жонка якраз дударка. Уже давно в этой теме они На музыке Радика Мура. Ага. Они вдвоїх продвигають історичну музику, інструменти. Вельми класні ребята і вельми круто грають. Вот. Тому, отказываешь им твое питание, Петро, худшее, что нет. Некие, я могу играть, там, например, там, белорусские традиционные мелодии, насколько это дозволяет, эта манера, там, танцы и еще нечто, але оно худшее, не будет ухудшать, как это могло бы улучшать в традиционной манере, хотя мы можем поспробовать поэкспериментовать, выбрать какую-нибудь одну мелодию, и я попробую ее адаптовать под открытую манеру, как это будет выглядеть. Просто зараз я не готов это сделать. Заринка? Я думаю, что справа отчиненої манери тільки в тим, що коли ти музика універсал і шмат граєш, і шмат їздиш, ти можеш взяти любую європейську дуду і заграти, коли чоловік заточений тільки на закриту, то він буде тільки на своєму інструменті. Нам зручно, що там. Я захотела гайту купила, захотели где-то пограть, куда-то поехали, в Германию, там нет, в Швейцарию, взяли дудку, сустрелись с дударом, поменялись дудками, разом заиграли. И это прикольно. Ні, ну ти ж граєте галісійські, історійські, наприклад. Эстурийские, а галисийские, у меня галисийская гайта. Історійські не закриті. Я не зараз напав відкритою манерою. А у меня галисийская, Ну, галисийская отчинная, да. У меня отчинная. Ну, просто тут тема такая, что лепш ведать две манеры, когда хочешь играть, и это будет на шмат лепш, потому что где-то встречаешься с такими, где-то с такими. И... Можна спитати, а як ось ти оцінюєш, ну, ось, як у нас відноситься серед білоруських дударів, хто там володає приблизно, може в відсотках ти коли можеш оцінити відкриті манери, хто закритий, а хто об'єднаний? Я просто не маю, на жаль, актуальної інформації, що зараз відбувається в Білорусі, і хто там грає, але глядячи на то, 19 открытых стопудово было больше. Прям больше, потому что открытую манеру, скажем так, развивали там с 90-х годов. То бок, что 92-й год, коли не помиляюсь, это перший ці другі Балтський фест, де Тодор Кушкуревич уже играл с этой дудой. Ось, и першие тодоровские дуды были, и они были все в открытой манере. Коли почали играть в закрытой традиционной манере? В 17-м. В 17-м. Ну вот. Как бы тут 7 год. Ну и плюс після 17-го года, конечно, захопало майстров, которые робили дуди. Але ну, то у них треба питатися, яка статистика, кільки на дуд роблять яких. Добре, тоді переказую, а кільки хто може тільки у закритій манері грати? Є такі?
перавучваюцца людзі вельмі шмат. Ну, тут... Вони ж умеють у двух тоді грати. А є такі, які тільки... Ну, да, ну, как бы есть такие, которые там и там худшие могут играть, или в одной манере, в любом выпадку будут играть лепш, потому что уже играют, не пришли, ну, такие у меня. Я играю в открытой манере, я зараз пробую в закрытой уже нечто играть. Як, например, Сухий, который играет в основном в закрытой манере, или когда он робит дудки в открытой манере, он там нечто пару-тройку мелодий ведает в открытой. Ну, и тут не завсёды працує так, що ти повновартісно граєш в закрытой і в открытой манере. Я, наприклад, все життя грав в открытой манере, але за іграю ту дорожку я граю в закрытой. При тому, що в нетрадиційної закритій, тому що мені подобається, як вона хоче на моїй дуді. І коли я його спробую зіграти в відкритій манері, мені вже треба мозги напружувати, як нечто перестроїти. І тут не про те, що ти вивчив одну манеру, вивчив другу манеру, а про те, що ти вивчив ніякі мелодії в закритій, а ніякі в відкритій. Але можеш грати і там, тому що фішки відаєш. Наприклад, візувати теоретично можеш там і там. Вот. И взять, например, Чубрика, того самого, который большую часть життя играл в открытой манере и там такие дуды робил, а потом зрозумел, что вот закрытая манера, вот она традиционная, вот треба только так играть, он переучился на закрытую, но уже не играет в открытую. А до гэтуль яшчэ была прамежкавая такая, Да. недзе гады, калі гэта быў 10-й, там 12-й год. Там, дзе она была закрытая, таксама іх была гэта кварта ўніз, але пры гэтым тоніка Вот была не тут пад была сярэднім тоника. пальцем, а пад указальным. Не вот под этим пальцем была тоника, а вот тут была тоника. И прям, ну, так само играли. И цалком вероятно, что мы в школе маем две таких дуды, ну, ті мели до того моменту, як їх Сухий перестроїв. Тому що вот до Зайцу Щержука и Унесы, по ходе, такие дуды были дело. Потому что мы глядели на бурдоны, и вражение такое, что относно бурдонов жалейки вот тут тонику мають. І, наприклад, відеошкола Юрася Панкевича, яка є на Ютубі, відеошкола білоруської дуди, там менавіта такі дуди. Закрита манера з тонікою під указальним пальцем. Ну вот. Ну, тому що ми на самой справі не маємо переємності, на жаль, і нам все довелося відновляти. Нам, я маю на увазі дударство, не особисто. Довелося все переймати з аудіозаписів, там все це відновляти. І дякую хлопцям, які там займаються, тому що не всіх хапає терпілки і хотілки на все це діло. Ось. Ну, маю, що маю. Ну, гэта досыць шмат параўнальна там з якімі-небудзь эстонцамі, там годным. Колькі? А хто з 4 аудіозаписи на Є всю. які артикули на статистики, колькі там людей виборов там? Ну, нет. В якої манери? Ну, ось що казав Ні, Пошла. ні. Это треба А, двом людям у світі. Напевно, немає. Було б, до речі, цікава штука поспробувати якусь таку лічилку придумати. Просто поспробувати дудару розпіхувати. Ну, Тому це самому ж Сухому справді, віддати, да. типа, розошли всім, кому ти тут зробив. Типа, лічилка дударов в світі. Белорусских Ні, усі. Білоруських, ну, на всіх подряд. Всіх подряд хай самі лічаться. Шотландських там перелічимо. Шмат же школи, там, галісійські, історійські, ось там. Я думаю, шотландці все одно будуть боль за усіх разом узятих, усіх остатніх. Да, Ну, так добре, але все одно, в яких країнах це все вимирає, в яких все добре. Після забіть червону книгу, наприклад. Червона книга тут. Чорний спис тут уже знищено. А. Це ж пішпільно. Вот белорусский А это и датстрел. Ні, а ми як зубри ж так само були знищені, їх не існувало, а після їх з зоопарку забрали і відродили. Той самий Це удар називається не Ну, існував. стадія. Сухий пише, що він зробив 290 дуд. Ну, Ну, так- можна запитати, це ж білорусам чи Ну, гляди, 290... На Литву и на Латвию. 290 дуд, я так розумію, що почав лічити, може бути, не саме з початку ще. Потім такий аспект, що колькі у нас гэтых дуд, і плюс вишневських, тому що у мене, наприклад, там Сухого Матянки, 2 вишневських, це вже 3 дуди или чоловік один. Тому, ну, как бы, не зусім відповідає. А плюс є ще Панкевич, Тодор, Позиня, Лось, Сухий, хай собі зараз будемо усіх лічити, хто є ще. Чубрик, Філ, Жура. Ну, Філ, правда, тільки дудульзаки робив. Кульпін. Кульпін, я, здається, полічив. Это кто? Это майстри по дудам. Ага. Потому что, ну, я колись лічив, мені було 8-10. Кульпін так само Особная історія про Він Кульпіна. про все говорить, що це жаноче тіло, альбо мужчинське. Да, музыка, которая вылетает жалейка, это сперма, которая орошает в уши стукачеву. Это все так. То він кожен раз тут просто... Это я вырежу, походу, лепше. Що не розумієш, що після цього гідно декрамація. Що ти береш скрипку, ти ж розумієш, що це, після береш дудку і вже боїшся. Вже не треба розповідати, що я тримаю в руках. Ну У вот. роті.
Добре. Це увогуле мав, що вже не залазить при. Правильно уважно. Добре, що? По манерам, здається, ви що хотів, то розповів. Зараз би хотілося дуже не затягувати, але подумати і попрацювати про мішки, про дихання. Коли ви всі приходили в школу, ми з вами розмовляли, і я вам розповідав, яким чином треба там мір брати, як його тримати і як його треба дихати. Але бачу, що у нього все потрібно. Коли ви тримаєте мішок, що я зауважив, наприклад, у Вадима, так це те, що мішок під мишкою. Мішок під мишкою це може бути, звісно, незручно, але ми вже вводимо такі назву Барышникова дударський сколіоз, скажімо так, і це не завжди зручно, тому що коли ви тримаєте м'як вот так, вам треба згинати вашу шию, вам незручно дихати, у вас грудна клетка не цілком наповняється, і це вас може стомляти. Прям сапраўды може стомляти. Тому я все-таки раю, коли граєте, спробувати мішок висовувати уперед, наскільки це можливо, тому що на самой справі не важно, почекай, будь ласка, на самой справі не важно, де ви будете тиснути на мішок, головне просто він буде тиск. Як це буде тут, чи тут, чи где-нибудь тут, как бы розницы абсолютно ніякої нема. Тому вот это вот розповсюджене вот это вот, і що треба іменно вот так вот тиснути на мішок. Ні. Я коли граю, я тисну таким чином, що я трошки працюю плечом, що натискаю. І я ще трохи згинаю ось тут і нібито обдимаю її. Тобто, що можна уявити, що ви там тримаєте котика, там, дитятенка, что-нибудь такое, і ви прямо вот так підтримуєте. Это ті фантазії дударські. Ось. І отримується, що в цей момент ви можете легше контролювати тиск внутрі, тому що одні мишці працюють тут, другі тут. І коли у вас нечто стомляється, на білоруській дуді не так часто стомляється, конечно, на друзяку більше стомляється, але там прям можна відчувати, що вот тебе плечо заболело, ти йдеш плечо просто відпашити і починаєш тиснути вот таким вот чином. Відчуваєш, що тут почала там банка болеть, ти вже починаєш більше плечом тиснути. І вот эта вот регуляція надає можливість розміркувати всю нагрузку на руку. І тоді таким чином можна все це притягнути, тому що, ну, похоже, що може бути там не шмат граєте, ті шмат, не веду, і коли у вас там той самий концерт, там, на 40 годин, 1,5 години, то це вже може бути складно на самій справі. Ось, перше. Стоять пожадано старатися ровно, тому що це виглядає легше, чим ви будете скручені весь. По-другое, грудная клетка, пам'ятаємо, що вона повинна бути відкрита. Грудная клетка не настолько важна може бути самою клеткою дихати, як дихати діафрагмою. На конт того, як дихати діафрагмою, це є у виді лізи, провокала, тобто, що ви дихаєте животом. Але по великому рахунку, коли, наприклад, дуда спускає, як там у Сержука була, то машину доведеться дихати і животом, і грудною клеткою, і дихати дуже часто. Тому треба вміти дихати і так, і так. Надуваєте дудку і перші ваші гуки повинні відбутися тоді, коли ви натискаєте рукою. Тобто, що ви надуваєте мішок максимально, як м'ячик. Але він не повинен сам почати звучати безконтрольно. У кожного з вас особиста дуда, кожна з їх унікальна, і кожна починає гучати навіть тоді, коли ви це відчуваєте. Тобто, що, ну, тут немає ніякого такого суперправила. Але надеваете, отчуваете, что ножи як мячик, лишь не гудите. И вот менавіта гэтым вот рухом вы уже починаете играть. Тобто, что починає, звичайно, грати з якого-нибудь, можна просто почати, или тоді почують такий типа вход в ноту, на вот коли хутко почнете, то все равно буде вход. Тому я, наприклад, починаю, звичайно, з фаршлага. Тому що воно і гучить лепш, і вельми часто я ще й скончую фаршлагом, просто как будто это убрать. Починати треба, коли мішок нажмути максимально. Скончувати на ній грати треба, коли мішок спущений где-то на 1/3. Тобто, що ви плануєте, що от зараз, там, за пару тактів я буду скончувати грати, і вам не треба скончувати грати тоді, коли я нажму то так, що потім вот эта штука ще починається. Да. А чому? Ну, тому що, наприклад, у
Друг, тебе можно. Если тебе подобается, это вот как бы твой инструмент, и никто тебе спонять не будет, абсолютно. Всім, хто пише раз, так само подобається. Я думаю, Ось. що це патент, да. Да, тому починаємо грати на повному мішку, скончуємо грати на 1/3 пустим чи на полпустим мішку. І це дасть вам можливість просто виключати ноти. Ну і знову виключати з форшлагом прихожи чим без. Відчуваєте, да? Добре. Тут питання є які-небудь? Да? Я можу додати, що кожного дудара, мені білоруського, вони всі починали свої мелодії, уваходячи у пісню з певного, якби там, візерунка. Да, але Це це... їх властивість кожного. Так що називалась подпись. Я не таким чином, ну, по-перше, ти чуєш, ладить, не ладить, що треба зробити, не зробити, ну, і виходиш, ну, то ж, нечто певне, як ти починаєш. Про це так само варто подумати. Про гэта варта падумаць, і гэта калі ты іграеш нейкія імправізацыі, ці ты калі іграеш соло танцы, што-небудзь такое, і зараз это размова ідзе пра вход, который як подпіс. Я зараз кажу про вход просто тэхнічны, менавіта калі ты пачынаеш граць, гэта без подпісу, калі ты іграеш в межах калектыва нейкую пэўную аранжыроўку, ты разумела, там не будешь там в оркестре, калі у тебя партия посярод п'есы, входить своим подписом, типа, Чакайте, мне подписаться. Я тоже написал. Да, ёсць, і калі-нибудь А потым можешь покажу. Ну, тут яго нема такога нейкага пэўнага. Мне просто падабаецца, там, калі вот, ребятки, которые со мной играют там на нейкай імправізацыі, то вот что-нибудь типа того. У мяне нейкага прям пэўнага яго нема. Але кожны раз, калі нейкая пэўная мелодія, как той самый Хаммельн нагадаць, мне вот нешта такое вот ёсць, што я отыгрываю. Ну, тебе уже больше соло, якби, гэта... Ну, подпіс это хоча там некалькі нот, літаральна, там неких просто ты... Ладно, короткий отказ, нема мені подпису. Давайте так. Добре, погнали далей. Что мы робим далей? Коли мы мешок уже надзьмулі, мы уже граем, все нормально. Далейшая наша задача играть таким чином, каб паўнавартасна мешок дуда гучала от ваших легких, але так само, каб яна паўнавартасна з тым самым ціскам іграла ад таго, што вы ціснеце. І гэта трэба чаргаваць. Где-то один момент, калі вы дзьмеце, ваша рука не цалкам расслаблена, яна все-таки кантралюе гэты ціск, але яна напружана мінімальна, каб не даваць супрадзення вашим лёгкім. Але калі вы вдыхаеце самастойна, рабіцца не просто і зноў выдыхаць, каб вы мелі магчымасць павольна выдыхнуць к дуду, поиграть на своих легких, потом играючи рукой там трошки отдыхаться и потом изноў дыхать в дуду. Это дае магчымасць і вам не напруживаться и паўнавартасна играть инструменты и размяркоўваць вот эту вот напругу. Потому что когда вы будете увесь час дмуть сапет, там вдыхаючи праз нос, то досыць хутка атрымаеце кіслароднае атручэнне і пачне кружыцца голова. Ну это на самом пачатку. Але по факту гэта вельмі складана і вельмі хутка ад гэтага стамляешься. Калі іграць просто на руцэ, скажу так, што пасля где-то 1/3, як спусціўся мех, ужо незручна іграць на руцэ, тому что рука незвычная іграць прям вот так моцна прижиматься, она пачынае перанапружвацца, пачынае трохи трясціся, і вы уже не думаете про тое, як іграць на дуде. Плюс вельмі важна, каб от ніжэй за гадзіннік у вас рука была максимально расслабленая. Там толькі тады вы можете рабіць дробную мелізматику. А калі вы уже спустили мех где-то на 1/3 и больше, то калі у вас тут все напружено, вельмі складана расслабить тут. Вы этого не здолеете. И по факту вы атрымаете просто затиснутую руку и станете тем черепашкой ниндзя с 3 пальцами, которую можно миксовать только на 3 пальцах снизу. У піаністів так само така тема. Це так. Ну там типа нібито яблоко тримаєш, да. Так вот, як это виглядає? Коли ви граєте на легких, вы играете на легких. Рука – это рука. И когда вы играете на руце, вот, ну, вот это вот добро пропитанный мех, и можно тут сковать все, что завгодно робить. И вот зараз рука відчуває і контролює этот тиск. Потім, коли вам треба вдихнути, ви вдихаєте і видихаєте в дудок.
практикаванні, тому що розуміло, що ви ніколи не будете цілком руку відпускати. Але це дасть вам можливість пристосуватися до того тиска, який повинен давати легкі. От бачите, зараз у мене вже рука спустилась трохи. І ще, звісно, вона не спустилась достатково, але я відчуваю вже напругу где-то вот тут. І вона починає вже потиху дрижати. Я розумію, що далі я вже вот тут міксувати не здолю, тому що палець ззаду вже починав білеть. Далі вже буде трохи синенький. І все. Эта рука вже не іграбельна, докладно. Тому домовим практикуванням було вельми класно таке поробити. Типа, грається на руце, играется на легких, играется на руце, играется на легких. Это будет вельми корисно. Денис Сухих в певний момент ще пропонував таку штуку, що не всі можуть відчувати, що треба тиснути рукою. І хочу нагадати, що тиснути треба не тільки этой часткой плечом, а от прикладно вот таким чином, обдимати. Денис Сухий пропонував таку річ, що можна спробувати стати умовно к стінки, вот этой вот рукой, не я опертися, надуть дудку, просто играть. И своими легкими, размываешь дудку, отштурховывать себе от стенки. А потом, коли вы вдыхаете, просто опираетесь на стенку, и оно так играет. Потому что вы отчуете на тиску через все. Ось, ну, практикування можете вибирати собі різні, які вам хочеться, але от на це вельми раю би звернути увагу, тому що це дасть вам можливість довше грати якісні, і у вас, ну, на жалейці це не так відчувається, да, тому що, ну, наприклад, ви там граєте, перебираєте ноти ніякі, і ви можете не почути, як там щось плаває, але докладно, от у Петра було так чутно моцно в певний момент. Того, що буде плавати тиск, докладно буде чувати, як плаває бурдон, тому що він дає тільки одну ноту. І це не завжди пригоже. Бурдон він пристосований для того, щоб завжди тримати одну ноту з мінімальним розбігом тиску. Тобто, що вони конструктивно так повинні бути зроблені. На жалейце, повторюсь, этого не почуть, потому что вы сейчас перебираете, там будет чутно. И тому вот эта синхронизация дыхалки, чем ровнее она у вас будет, тем ровнее у вас будет звучать бурдон, тем прихоже у вас будет просто подложка выглядеть бурдона, и на фоне якої ви будете играть. Питаннички. А на стіні можеш показати приклад? Ну давай поспробуем. Можно тут вот пробовать. Камеру, если ты кажешь, ты ни разу не робил, то пишу, где ты просто дал. Максимально расслаблена, потому что я просто ничего не роблю, не тисну. Она просто играет на его весу. И может быть такую штуку можно поспробовать сделать, и она не навушить, не на это тиснуть рукой, але худше за все она навушить легкие тримать этот тиск. Потому что людям выдавать этот тиск так само не завсёды зручно, потому что есть такая думка, что ну, нібито можно просто дуть и аккуратненько дуть. Далеко не все люди призвичайно дыхать глубоко и на все легкие. По-перше, по-другое, не все призвичайно выдыхать моцно. Нібито ти надзьмуваєш шарик, чому я вам кажу про ті шарики, що надзьмуваєте, це інше, це поток в інший бок. Чому я вам кажу, надзьмуваєте шарики, тому що це наушить ваші легкі, прям з силою видзьмувати. Я коли граю, наприклад, на дудалізаку своїм, коли довго граю, я прямо відчуваю, як у мене починає боліти прес. Да, они мне там ездят. Вот. И на самой справе, что, ну, когда я играю, я чувствую, что легкие стомились, уже рука болеть не могу. Я просто набираю полные легкие, а потом напругой пресса со всей дури просто вытискаю себе поветра в инструмент. И вот, да, именно это так, это игрываю на 66 за все. Вот. И вот это вот так само, все вот эти вот, это как набор инструментов, набор умений, которые вы можете використовувати для того, как працювати разом з інструментом. І знову ж той самий вібрато, про який Денис сказав, що там діафрагмою робиться, хто не відео, як розмішок можна діафрагмою вібрато робити. Ну, можна, напевно, але це не складання контролю. Але теоретично можна. Вот. Это дасть вам можливість прям просто клево грати.
Давай, може, на ким-небудь поспробуємо, на живим, так скажем. Давай. Живем. Інес. На живым? На живое. Шукай поета. Ти хочеш просто поспробувати? Ну, такий траблшутинг, що хтось типу спробує, побачимо, які є помилки, і ти поспробуєш їх виправити. Ті дати фінансі поради, що можна зробити. Так, я пробую на свежей дуде от сухого. Рекламна А, пауза. это я ще не бачу, так. А по времени не надо. Це кордон виключено? У нас є вже. Подписывайся, смс. Якось не- Вот, не бачиш, смішно, тебе этот. добре. От, а это клево. Приклади. Перша помилка, которая тебе, так это то, что ты одразу надула и там что-то пошло окружаться, а ты еще не готова до этого. Тому тримаешь так зубами, тут 4 пальцами. Вот таким чином. Надуваешь. Чекай, може бурдон зняти. Да, гляди. 3 пальца. 4. 4 пальца тут. Сапель у зубы. Сапель у зубы. Надуваешь. Вот оно тебе как шарик. А я еще не глухить. Вот ты мне аккуратно под пахом. Вже вучився. Ну, она тебе просто вельми відчувальна. Тому Ага. вот где-то вот у таким стані тобі вже треба под паху брати. Угу. Просто ти на вот таким стані. Бачиш, вона тобі вже звучала. Тому її не обов'язково до самого там упора не давати. Вот. Все. Після этого ти можеш поставити руку сюди. І одночасово ідуть і натиснути рукою. Може зараз йдуть. Просто така рука працює. Добре. А зараз глибоко вдихни, потиху поспробуй повітрям оттиснути свою руку. Гляди. Добре. Бачиш, рука потроху спускається. А зараз набери повітря глибоко і оттисни руку. А зараз надуй її як шарик. Вдихни ще повітря і просто тільки повітрям зроби отак. Погляди, як я роблю. А тепер дні і убери руку. А зараз поклади руку аккуратно. Не, поки руку не поклала, ти не можеш вдихати. Тому що немає іншої криниці, откуда брати повітря, розумієш? Тут ті то ти тиснеш, ті то ти дмеш. Нельзя одночасово це все робити. Спробуй ще раз. Можно. В сенсі, нельзя одночасово не дмуть і не тримати. Я про це. одночасово не робіть. Ні, так, так. Ну, просто якщо будеш одночасово дмуть і тримати, то буде складно. Да. А зараз глибоко вдихнула і відпускаєш руку. Покуль ти не вдихнула, покуль ти не починаєш жмуть воду, ти не відпускаєш руку. Зараз глибоко вдихни. Руку не треба відпускати. Твою руку повинна витісняти повітря з дуди, яка буде виходити в легких. А в який момент треба перекладовувати так на той бок? Это не треба, это я выпрямился просто. Не, ну на самой справе, это Як казачки, як про коня скакають. Там дядька з кубком пива розні струнки робив, так? так не треба робити, але з іншого боку, це добре практикування на контроль повітря през легкі. Коли ти таку штуку можеш зробити, таким чином, не губляючи якость звука, то це каже про те, що ти легкими можеш нормально контролювати свій інструмент. Тому, как бы, з одного боку випідлювався, з іншого боку, ну, смисл Ну, я б хотіла поспробувати. Така, коли треба... Коли, гляди, ти надмуваєш, от вона як мішок, потім надмуваєш до м'ячика, і потім набираєш глибоко повітря.
тобі хапіло б легких повітря, розумієш? Воно повинно бути до шарика надзьмуто, і у тобі повинен бути так само запас повітря. До шарика переклала. Вот таким чином. Пойдем. У тебя, я бачу, був цікавий дударський сколіоз, можна його трохи подрозібрати. Это же ты собака. Ну вот Вадим играет вот так, и он каже, что ему так зручно. Не просто он так грать привык. Але ви бачите, что вот это вот, то бок что тут ни на людей не поглядеть, ни дыхать не зручно. Чому ти не нажимаешь полностью? А можешь нажимать так, об руку отпустить? Може бути, там мішок мех так не тримає ще. Так само. Я думаю, що да, треба пропитати сміх, тому що бачно, що йому складано. Ого. Добре, тут треба попрацювати трошки ще над мішком, коли у тебе буде мішок повновартісний, бо там у тебе сифонить, походу, мама дорогая. Ну да. А на конто осанки і постави, як ви, що можна зробити? Як треба тоді? На конто самки поставим, давай поспробуем. Ну, когда я его готов вверх поднять, то мне уже не так зручно. Давай просто попробуем, пакет я тебе покажу. Вот так. Все. Давай. Тобі так не зручно? Ну, ось так я ще зручно. Ну вот так вот добре, просто у тебя мешок, ще він моцно спускає, спускає мішок, і він просто старається притиснути до себе. А коли мішок травити не буде, то йому буде зручно просто тримати його як шарик. Бо він грає зараз на половину спущеним мішком. А можна це спробувати? Коронавірус. Травит капец. Ні. Короче, тобі просто треба пропитати мішок, і тоді ми з тобою попрацюємо над осанкою. Тобі буде зручно стояти отак от і працювати нормально, але тебе для цього нормально буде. Ось! З домашки вам буде вот эта вот штука про мех. Показать еще раз про домашку, це у нас там записано, да? Вот. И я думаю, что я выделю особенный видосик где-нибудь там в некую частку, что это будет домашка. Вот эту вот штуку. Перекладать, коли вы научитесь это робить, вы докладно научитесь контролировать инструмент менавіта своей дыхалкой. Вы прям будете отчувать и, по-перше, сами трохи затримливать дыхание, потому что в этот момент вы не сможете дыхать. Вот. И ваши легкие к этой напруге привыкнуть. Вот в этом сенсе это клево. Вот. Все, всем дякую, что пришли. Можно поиграть. Дякую, Денис.